Всім привіт, друзі! Мене частенько просять зробити огляд літньої малини, а саме глемемпла. Кілька чоловік в коментарях просили, щоб я зробив, і два чоловіка в вайбері спілкувався, теж просили зробити огляд. Ось так вона вже виглядає, пофрезерована. Знімаю вже ввечері, бо приїхав цей кропити, заправився, і чекаю, поки бджілки порозлітаються. Ось так вона в нас виглядає. Вже є залепушки, як бачите. Бджілки літають. Малинка гарненька. Просили показати, як вона просапана. Так зараз я покажу. Ось рядочки, це ми позавчора профрезерували їх, бо вчора вже почали кропити малинку. До речі, відео вже є на каналі, що ми кропимо. Сьогодні ми другий день кропимо і завтра третій. Ми просто за день не встигаємо все. Ось так вона просапана тут. Просто не сильно густа, є як показати. Бачите, в малині буряну немає. Ось показую наступний рядочок. Теж. Ось так. Люди просто зісапують вершки. Сильно вони не сапають. Ось. Головне, щоб не було би бурянчику. Ось вже ось такий виріс молодняк. Це вже, напевно, я навіть не знаю, десь до півтора метра майже. Я 1,75 м. Ось молодняк. Ось так виглядає малинка. Все. Ось. Ріст малинки. Ось я 1,75 м, руку витягнув. Є вершки, бачите, вон, якраз таки їх достаю. Це малинка впнута була. Ось така в нас закладочка. Місцями взагалі навіть дуже класна. Мені дуже подобається. Значить, не даремно ми це все стараємося, підживлюємо. Ось, бачите, дивіться. Там нижче просто такого результату нема, бо долина і вона трошки підмерзла. Дивіться. Ну, закладочка малини. По залепуху дуже гарна. На жаль, у нас від ранньої весни до цих пір ще навіть не було ні одного дощика. Позавчора малесенький проморосів, ну, чесно, навіть пилюку не пробив. О, гніздечко. Трогати не будемо, не видно там. Є яєчка, нема. Хоч би нема. Ось. Ось така закладочка малини. Зараз перебіжу на наступні рядочки, покажу. Повторюся, сорт глемемпл. Чомусь все даю, а листя, бачите, на тому, що засипана ягодами гілячка, вона вся, бачите, щось листя не жовте. Не вистачає, напевно, вологи, бо по добриву ми, в принципі, все дали. Все, і бор давали, і кальцій, калій давали, цинк давали. Залізо теж давали, так що ну, тут питань нема. Плюси даємо Оракул мультикомплекс, в ньому є практично все. Ось. Але мені здається, що це просто не вистачає вологи. Ягоди починають на себе брати. І вони листя, не вистачає листів вже вологи, воно їх підсихає. Що ж, давайте перебіжимо на наступний рядочок. Оцінимо наступні. Так, ось перебіг я рядочків через 10 десь приблизно показати. Ще ось бачите, це наша терівочка, що ми кропили. І вся сухесенька, бомба. В рядочках бурянчику немає ні в одному, ні в другому. Можливо, десь там всередині щось трошки є, та... Ось тут таке, ось бачите, хочу показати, ось тут в мене вона, це вже сама долина, ось більше вимерзла, бачите, тільки-тільки ось починає розпускатися, ось вершки, а так дуже багато вимерзлося, тут сквозняк, ось, але молодняк такий же, ось молодняк тримаю, бачите, ну гарненька, але дамо йому ще вимпела, бо ми цей участок ще не підживлювали. Сьогодні будемо. Дам йому вимпела, він ще чуть більше виросте.
А на ягоду мультикомплекс даємо. Ось ці рядочки теж всипані зелепушками. Я результатом дуже задоволений. Ото можете теж підживлювати, так як ми буде у вас приблизно ось такий же ж результат. Головне все робити правильно, вчасно. Бачите, полів у нас якби нема. Ось, по бурянчиках ось так просапали. Не знаю, напевно, що я на наступний рік попробую засіяти конюшину в кілька рядочків. Всі мені кажуть, чому ти не засіваєш, а фрезеруєш. От я, в мене камери не було, на телефоні пам'яті нема. От я фрезерував, допустимо, цей рядочок, щоб ви собі понімали, малина, да? Міжряддя 3,20. Я фрезерую, і ось тут по центрі на метр може 2-3 штучки малини рости. І щоб ви розуміли, це вже малина другий раз фрезерована. Тобто коріння було перебилось, і вона виросла десь до метра. Ось така вже була малина. Ну, тобто, кажуть, що нічого рости не буде. Це портиш ґрунт, якби вбиваєш бактерії корисні. Ну, не знаю, я ж кажу, малина метр була. Тут вона десь місцями до півтора, метр-півтора, бо є різні пагони. А тут дійсно була метр. І, ну, не знаю, тут можна поспорити насчет того, що краще фрезерувати чи засівати чимось. Бо мульчувати це ні, це не для мене. Я не вважаю, що мульчування міжряддя це є хорошо. Це, з мого погляду, це погано мульчування. Ось. Тому на наступний рік попробую для експерименту рядочків 10 засію конюшиною і зроблю експеримент такий, що воно дасть, який буде результат за рік. Так що, кому буде цікаво, підписуйтесь, обов'язково це все знімлю, покажу. Експерименти люблю на малині проводити. Ось так же стою коло малини. Ось, тут вже трошки нижчий рядочок. Ну, грубо говоря, ось середня висота є вища. Оце саме добре збирати, скажу так. Я 1,75 м, повторюсь, начебто казав, начебто ні. Ось, ну, збирати можна. Якщо буде вона вища, то збирати її набагато важче. Ось такий у нас виходить огляд на малинку. Це літній сорт Glenmample. Що, друзі, скажете, як вам ось такий результат нашої праці? Я думаю, що результатом можна бути задоволеним. Але як скажете, можете. Якби ці малинки дати полив, то, мені кажеться, оцього всього не було би. Малина б стояла б зеленюща така. І молодняк був би, напевно, ще більший. Бо ось це, що ми проводимо окроплення всі, які ми робимо, якби до цього окроплення додати водички для малини, хоча б якогось дощика одного чи два, то б результат був би в проценті, напевно, 40 кращий. Ось, а так як дощиків нема, поливу нема, то ось такий результат. Ну, я якби дуже задоволений. Ось, друзі, показую вам каскад. Бачите, він зелепушків ще так яких нема. Ну, місцями такі невеличкі є, але вона більшість цвіте. А на Glenmample вже більшість цього. Більшість зелепушків. Хоча теж він цвіте. Ось. Оце у нас каскад D-Line. Ось це рядочок Glenmample. Це в мене якраз не рядишком. Поруч я рішив вам показати їх. Ой, ну тут малина теж висока, що одна, що друга. Зараз попробую вам показати. Ось. Я стою, це в мене каскад за плечима. І ось це Glenmample. Теж ось вершок. Ну, гарненька малинка. Так.
Зараз переміщуся якраз, буду докроплювати поле. Покажу вам Октавію. Як виглядає Октавія. А, і ще Патріція. Теж покажу. Так, все, знаходимося ми на полі з сортом малини Октавія. Бачите, друзі, тут зелепушків менше, більшість цвіту. Ось вона вся цвіте. Теж все гарненько, профрезеровано. Трішки порозв'язувалось малинки. Ось, ось так вона виглядає. Більшість цвіту. А є таке, що тільки-тільки має зацвітати. Ось так зараз виглядає Октавія. Що ж, біжу покажу лячку і Патрицію. Показую сорт лячка. Цвіту практично, та взагалі я цвіту не бачу. Ось де-не-де цвіт є. Більшість вже зелепушки є. Ось так. Щоб ви собі розуміли, лячка – це такий сорт малини, що після року 4-5, як вона знаходиться на одному місці, вона не дає приросту. Ось такий, бачите, дуже багато галявин. Вона слабенько чогось. Перші роки вона класна малина, питань взагалі нема. Потім вона просто після 5 років, вона вже малий приріст дає. Ось бачите, вроді би є малина, а приріст он 1, 2, 3, ось 4 штучки на 1,5 метра. Це взагалі мало. Але якби сорт непоганий. Якщо в цілях для себе, то дуже класний. Навіть в промислових цілях теж можна. Ну, 5 років і далі починає вона якби потихеньку пропадати. Бо ось взяти лемб. Ось рядочок лячки, щоб ви собі розуміли. Це йому вже десь років 7, напевно. Ось той рядочок трошки краще, але то таке. Ось рядочок лячки і рядочок глемпа, теж 7 років, ну, якби, да, різниця є. Ось, ну, глемп, глемемпл, малина, це самий топ, самий сок для мене. Що ж, біжимо на Патрицію. Так, прибігли ми на Патрицію. Ось такий прекрасний рядочок. Бачите, ягода подовгласта, вже така гарненька. Місцями ще цвіте. Ось є цвіт. Але теж в більшості вже в зелепушках. Ось дивіться, які гарні. Ось так. По врожайності сорт дуже хороший. Ось молодняк теж. Ви собі розуміли, зараз теж покажу. Ось молодняк, ось. Ось, ось. Ну, дуже гарний молодняк. Да, трошки приболів. Важко говорити. Але якби показати треба. Ось такий результат. Ось так виглядає Патриція. Ось це взяти, це глемемпл. Бачите, зразу для прирівняння. Зелепушок кругленький. І більшість цвіту. Патриція, зелепушок подовгостий і цвіту менше, більшість вже зелепушків. Ось така прекрасна малинка. Теж хороший сорт, дуже, до речі, дуже смачний сорт і дуже крупна. Що ж, дякую, друзі, за увагу. Я невеличкий такий огляд малинки зробив. Що хочу сказати, що дуже багато людей дивиться, і багато з них, процентів 60, напевно, без підписочки, а то й більше, процентів до 70, дивиться мене без підписочки. Хотіло б, звісно, щоб люди підписувалися. Якби я стараюся вам показати, розказати, як ми підживлюємо. І в знак вдячності хотів би отримати від вас всіх підписочку. Ось. Бо днем працюємо, ночі теж працюємо, кропимо.
Я ще стараюся встигати вам відео робити. І хотіло б, я ж кажу, в знак вдячності підписочку від вас. А так, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.